Харків'янин Максим долучився до лав Нацгвардії на другий день повномасштабного вторгнення. В перший день чоловіку довелося переконувати вагітну на той час дружину в тому, що таке рішення є єдиним правильним. Поки її переконав, це зайняло день. На наступний день після початку я пішов до військової частини 3017, після чого я попав до Харківського аеропорту, де і почав свою службу. За плечима в Максима навчання в Хмельницькій академії Державної прикордонної служби та кілька років служби. На фронт у 2024 році чоловік потрапив у званні капітана. Зараз він вже заступник командира стрілецького батальйону. Один з найяскравіших спогадів гвардійця – харківський контрнаступ. Після дводенного контрнаступу ми просто заходили в Куп'янськ. Після того, як його звільнили, ми вже, у нас було завдання зайняти там визначені позиції, і ми висувалися на ті позиції. І ми, коли заходили в Куп'янськ, був зруйнований міст перед нами через залізний переїзд. І я не знав, як його обійти, і зустріли місцевого жителя, який нам показував, ми його спитали, як об'їхати цей міст. Він нам показав дорогу під вибухи, він не злякався нічого. Він нас провів через обійшли міст, показав нам дорогу, і ми вийшли. Була переправа, чи як воно може бути? Ні, там просто вулицями можна було об'їхати його, але ми не знали, як. Ми знали центральну дорогу, яка вела до нашої точки, а обхідні путі ми не знали. А цей місцевий мешканець знав і нам показав. Далі була Кремінна. Під час одного з боїв у Серебрянському лісі Максим дістав поранення. Напад окупантів тоді вдалося відбити. До нас на позиції, по інформації, зайшли в тил ворожі підрозділи, так сказати. І всі, хто були зі мною, знаходилися на КСП, всі, резерв, всі, в общем, пішли до тієї позиції, щоб відбивати цей напад. Після того, як вони всі пішли, по рації вийшло до мене, що в нас 300-й, треба евакуювати. Я виходжу по рації на медиків. Виходжу, ніхто мені не відповідає. Я виходжу, щоб перебіжати до них в бліндаж. І, в общем, коли вийшов, до мене неподалік прилетіла міна. І мене хвилею закинув в бліндаж, після чого мене, ті ж медики і евакуювали. Після тримісячного лікування нацгвардієць повернувся до підрозділу. Впевнений, командир має в усьому бути прикладом для підлеглих. Треба, і крім тебе, це ніхто не зробить. І треба показувати особистим прикладом. Якщо ти не схочеш і не підеш, то решта також не схоче і не піде. Захисника представлено до нагородження орденом за мужність 3-го ступеня.